Вечір добрий. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Судовий розгляд, чергове засідання, відкриття спортмайданчику для розвитку молоді, збір врожаю, спекотний сезон. В Україні істотно зменшилась вартість газу для населення. З липня 2019-го ціна блакитного палива для споживачів визначена на рівні 4905 гривень за 1000 кубометрів, без врахування ПДВ та транспортних витрат. Порівняно з червнем вартість газу зменшилась на 648 гривень або 11,7%. Про це повідомляє прес-служба НАК «Нафтогаз України». У «Нафтогазі» нагадали, що кінцева ціна газу в регіонах України залежить від тарифу на розподіл газу, встановленого НКРЕКП для відповідного облгазу чи міськгазу. Постачальники газу зобов'язані інформувати своїх споживачів про кінцеву ціну. Мінімальна заробітна плата в Україні у 2020 році становитиме 5500 гривень, а середня зарплата у найближчі 1,5-2 роки – 620 доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду 17 липня. При цьому Володимир Гройсман підкреслив, що опиратись потрібно на реальний стан економіки. Нагадаємо, у бюджетній декларації на 2020 рік передбачено, що мінімальна заробітна плата становитиме 4723 гривні, що на 13,2% більше, ніж у 2019 році. На Закарпатті визначилися лідери виборчих перегонів на виборах до Верховної Ради України. Так, декілька соціологічних служб проводили незалежні соціологічні опитування. Аналізуючи їх, можна сказати, що лідерами перегонів в мажоритарних округах є наступні кандидати. По округу номер 68 з центром в Ужгороді лідирує Роберт Горват – 27,1%. Округ номер 69 з центром у Мукачеві – Едгард Токар – 46,9%. Округ номер 70 з центром у Сваляві – Василь Щур – 35,4%. Округ 71 з центром у Хусті – Валерій Лунченко – 56,4%. Округ номер 72 з центром у місті Тячів – Василь Петьовка – 38,5%. Округ номер 73 з центром у Виноградові – Владислав Поляк – 32,5%. Що стосується політичних партій, то беззаперечним лідером перегонів є політична партія «Слуга народу», на другому місці «Батьківщина», на третьому – опозиційна платформа «За життя». Останнім часом в Україні активно обговорюють ймовірне скасування мораторію на експорт лісу. Гучну заяву зробили представники команди Володимира Зеленського. Зокрема, заступник керівника Офісу президента України з економічних питань Олексій Гончарук висловив переконання, що мораторій неефективний і має бути переглянутий, адже захід, який був покликаний припинити незаконну рубку кругляка, так і не досяг своєї мети. Мої колеги при нагоді запитали у представників партії «Слуга народу», якою є їхня позиція щодо відміни мораторію на вирубку лісу. Далі – пряма мова. Ми не можемо назавжди людям заборонити користуватися таким ресурсом, такими багатствами, як ліс. Так? Але ми повинні відходити від філософії сировинних експорту до все-таки філософії створення товарів з високою доданою вартістю. Тобто не може бути ситуація, коли ми масово вирубуємо Карпати, вивозимо сировину за кордон, а в Італії чи там будь-якій іншій країні Європейського Союзу наш якісний деревинний продукт перероблюють, створюють там з них меблі чи будь-які інші товари і в 10 разів дорожче продають. Це насправді, мені здається, дуже продуктивний підхід. До речі, те саме стосувалося вироблення для у процесі виробництва вина, бочок для вина, які коштують від 300 до 1000 євро за одну штуку і також імпортуються за кордону. На моє питання, чи є фахівці, які би могли тут робити, сказали, так є, але на даному етапі виглядає так, що якісну деревину купляють у нас, везуть її за кордон і там вже роблять продукти з доданою вартістю. От мені здається, що у цьому плані мораторій потрібно рано чи пізно скасовувати, але орієнтуватися все-таки не на сировинний експорт, не на сировинну продукцію, бо це найменш прибуткова насправді така діяльність, а на створення високотехнологічних товарів з високою доданою вартістю. З
За останні 3 місяці Валерій Лунченко провів 300 зустрічей та поспілкувався з понад 20 тисячами краян. Лише за останні 2 тижні побував в Буштані, Округлій, Лазах, Руському полі, Новобарові, Дулові, Вунігові, Тереблі, Кричеві, зазначив Валерій Лунченко. Мав десятки приємних та корисних зустрічей в Іршаві, Білка, Хільниці, Осії, Великому та Малому Раковці. Люди ви щирі, привітні, небайдужі до долі нашого краю, додав Валерій Лунченко. За словами кандидата у народні депутати України, на жаль, в тих населених пунктах, де він побував, багато проблем. Ситуація з дорогами – одна з найгірших в області. Медична і освітня сфери потребують термінового втручання. Необхідно невідкладно ремонтувати школи, дитячі садочки, амбулаторії. Команда Юлії Тимошенко подала до Окружного адміністративного суду міста Київ позов щодо порушення урядом, Пенсійним фондом та Мінсоцполітики права громадян на мінімальну пенсію. Вона нагадала, що законом передбачені розміри прожиткового мінімуму для різних категорій громадян, нижче якого платити зарплати і пенсії заборонено. Водночас політик зазначила, що перерахунок може відбутися швидше, якщо рішення ухвалить новий парламент та новий уряд. Ми подали позов якраз до Окружного адміністративного суду міста Києва, де ми зараз знаходимося, де ми вимагаємо визнати всі рішення уряду незаконними для тих пенсіонерів, яким вони платили весь рік менше, ніж 3094 гривні. І можу вам сказати, що якщо ми змогли виграти суд по тарифам, а ви знаєте, ми виграли 2 інстанції суду по тарифам, і зараз кожен українець може перерахувати свої тарифи, якщо звернеться до суду на базі тих рішень, які нам вдалося в судах отримати. І зараз ми те ж саме хочемо зробити для пенсіонерів. Ми хочемо піти в суд, отримати рішення на користь пенсіонерів, і тоді кожен людина, яка на пенсії, зможе звернутися і отримати перерахунок пенсій до рівня не менше 3094. Суд у Мукачеві наново почав розгляд справи щодо вбивства Михайла Глеби. Нагадаємо, минулого року колегія суддів ухвалила вирок, згідно з яким обвинувачений Едгар Бішко отримав довічне покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Проте сторона захисту обвинуваченого подала на апеляцію, тож на першому засіданні побувала і наша знімальна група. 24 червня колегія суддів Львівського апеляційного суду розглядала апеляційну скаргу захисників обвинуваченого Едгара Бішка. Заяву задовільнили частково, повернули справу на повторний розгляд до суду першої інстанції. Вчора у новому складі колегії суддів Маргітич, Камінський, Кутубай розпочалося підготовче засідання. Проте одразу ж сторона захисту обвинуваченого подала клопотання про відвід до цієї колегії. Обвинувачений Бішко вважає, що вказаний склад суду не може розглядати дане кримінальне провадження у зв'язку з наявності підстав, які викликають сумніви в його упередженості. У Качівському міськрайонному суді на посаді старшого судового розпорядника працює Пуга Віктор Петрович і є батьком ключового свідка у справі Пуги Вікторії Вікторівни. За таких обставин є обґрунтований ризик, що складу суду як безпосередньо від старшого судового розпорядника Пуги, так і інших судів у Качівському міськрайонному суду, помічників суду Мукачівського міськрайонного суду та працівників апарату Мукачівського міськрайонного суду стало відомо про обставини справи, докази та інші факти ще до початку розгляду справи по суті. Порадившись, колегія суддів постановила у задоволенні заяви захисника Вайдич відмовити. Таким чином засідання продовжили. Перейшли до питання призначення справи до судового розгляду. Прошу призначити до судового даних номерах до судового засідання у відкритому судовому засіданні колегії ради. У мене є клопотання. На даний час прошу приєднати до обвинувального акту про щодо обрання розміру заходу в вигляді тримання приватності відносно обвинуваченого Бішка строком на 60 днів. Сторона захисту обвинуваченого подавала клопотання про зміну запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт. Враховуючи те, що жодного ризику немає, є можливість застосувати більш запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням засобів контролю, вважаю, що клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання варто є неконтрольним, так іде до задоволення. Тому прошу обрати інший, більш м'який, як це передбачено новами КПК, у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням засобів електронного контролю. Суд пішов до нарадчої кімнати і постановив. Кримінальне провадження стосовно Бішка Едгара Андрійовича обвинувачено в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду колегіально судом в складі 3 суддів у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Мукачевського міськрайонного суду.
Судовий розгляд справи відбудеться 24 липня о 14:30. Сьогодні у Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання в кримінальній справі про вбивство, яке сталося 10 січня минулого року в селі Горонда Мукачівського району. Півтора роки батьки Володимира Вереша чекають на покарання для винних у смерті їхнього сина. Судові засідання тривають одне за одним, проте ніхто досі не покараний. Більше про останні засідання перед судовими дебатами дивіться далі. Розпочали засідання із клопотання про долучення доказів сторони захисту, а саме інформаційної довідки від Української спілки психотерапевтів, в якій наведено пояснення про питання можливості наслідків психотравмуючих подій, які можуть проявитись в учасників бойових дій, які перебували в зоні АТО ООС. Саме таким учасником є підозрюваний. Проте прокурор наголосив, що ця довідка не є повним доказом. В даному випадку у нас обвинувачення про стан звільнення, і в цій інформаційній довідці не відображено, які можуть бути наслідки, тобто які симптоми може бути особа, яка перебуває в стані звільнення. Також під час засідання виникли питання у зв'язку із невідповідностями у фактах та показах учасників розгляду. Зокрема, адвокат підозрюваного наголосила на роздруківці телефонних розмов сторін судового процесу, згідно яких один із потерпілих, Мучичка, забув про телефонний дзвінок у день вбивства. Ви під час допиту вас, в якості потерпілого, сказали, що вам ніхто не телефонував, що ви вийшли на вулицю, тому що побачили, почули там бійку і йшли допомагати Туриниці. Так. Тепер телефонні звернення кажуть, що вам телефонував Туриниця. І ви кажете, що це було. Чому ви тоді говорили по-іншому? Якщо ви не дуже пригадуєте дзвінок, то в суду можуть виникнути сумніви про те, що ви не дуже пригадуєте інші обставини. Хто кого бив, хто де був, якщо ви дзвінок не пам'ятаєте. З'ясовані факти розчаровують мати вбитого Володимира Вереша. Жінка також незадоволена роботою прокуратури та слідчих. Ну, він сказав, що Паша Туряниця йому не дзвонив, Віталій Мучичка. Ну, але я то знала і дуже багато недоговорок. Хлопці, недоговор, не знаю, що там. Це було групове вбивство. І тут треба було не одного притягувати. Там були і організатор, і там був і одного вдарили, і другого. Це моя така позиція. Прокуратура і слідчі взагалі розвалили справу і зробили це все, як хотіли вони, як треба було їм. Це моя позиція. У зв'язку з відсутністю другого адвоката підозрюваного та одного з потерпілих, колегія суддів прийняла рішення призначити судові дебати на 6 серпня 10 годину ранку. Вже 7 серпня планують оголосити вирок. Мати вбитого сподівається на справедливе рішення суду. Немає їм оправдання. Я як мама, я би взагалі хотіла, щоб їм дали пожиттєво. І не одно. В Ужгороді на площі Кирила та Мефодія нетверезий хлопець Великоберезнянського району вбив жінку. Як розповіли правоохоронці, патрулюючи містом, вони помітили чоловіка, який поводився неадекватно. Побачивши працівників поліції, невідомий почав тікати. Правоохоронці наздогнали його та з'ясували причину дивної поведінки. Під час розмови 21-річний житель села Чорноголово Великоберезнянського району зізнався, що розпивав спиртні напої на площі Кирила та Мефодія зі знайомою жінкою. У ході сварки, що виникла між ними, він розбив скляну пляшку та кілька разів ударив нею жінку. Травми виявилися смертельними. Особу померлою встановлюють. Зараз чоловік перебуває під вартою. Начальник Кахуцької філії центру пробації, який попався на хабарі, взяли під варту. Слідчий суддя обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб, визначивши також як альтернативу можливість внесення підозрюваним застави у розмірі 115 тисяч гривень. Хабар у розмірі 400 доларів посадовець отримав від місцевого мешканця за непроходження реєстрації в органах пробації. Затриманому повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. У помешканні 34-річного жителя міста Бергова виявили цілий арсенал зброї. Так, правоохоронці знайшли три ручні гранати типу РГД-5 та F1 із запалами до них, дві саморобні малокаліберні гвинтівки та 16 набоїв без маркувань. Разом з тим у нього було знайдено пакети з кристалічною речовиною, схожою на метамфетамін та марихуану. Зброю, а також наркотики вилучили та направили на експертизу. Ну і далі ще про одну подію, кому не могли оминути в нашому випуску. З 25 листопада 2018 року до 22 лютого 2019 року в Україні діяв режим пільгового розмитнення авто на євро-номерах.
Розмитнити автомобілі на єврономерах власники мали термін до 24 травня. Верховна Рада проголосувала за продовження термінів розмитнення до 22 серпня. Наразі Володимир Зеленський виніс до Верховної Ради законопроект номер 10462, зареєстрований 17 липня, який передбачає ще одне відтермінування – наведення штрафів для власників автомобілів на єврономерах. Документ зареєстрований на поточний тиждень як невідкладний. Згідно цього законопроекту, штрафні санкції повинні відтермінувати ще на 90 днів – до кінця листопада 2019 року. Розглянути законопроект Верховна Рада повинна 18 липня. У Синовірі сталося ДТП, як йдеться у повідомленні правоохоронців. Слідчо-оперативна група, що прибула за викликом, встановила, що водій автомобіля «Мерседес», 41-річний житель села Присліп, не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Фіат» під керуванням 26-річного мешканця села Негровець. У результаті аварії обоє водії отримали тілесні ушкодження та були шпиталізовані до лікарні. Станом на 1 липня в Україні зареєстровано 287 тисяч безробітних. Це на майже 14 тисяч менше, ніж місяць тому. У середньому на одну вакансію претендують 3 людини. Серед безробітних – жінок 165 тисяч, чоловіків – 121 тисяча осіб. 16 липня закон про мову в Україні офіційно вступив в дію. З цієї нагоди в Ужгороді та ще в 40 містах України відбулася акція на підтримку закону «Мова об'єднує». Для багатьох людей цей день став справжнім святом, адже вони вважають, що це стратегічно важливо для перемоги над Росією. Мої колеги розкажуть більше. Українська – єдина державна мова в Україні. Тепер і офіційно. Закон про забезпечення її функціонування уже набув чинності. Його Верховна Рада прийняла 25 квітня. За проголосували 278 депутатів. Над ним працювали різні експерти. А це громадськість, культурні діячі та наукові. А перед прийняттям довелося розглядати понад 2000 поправок. Не одне покоління українців вмирали і от спалювали, як Валерій Марченко, себе та на площах і інші, щоб могти розмовляти своєю державною мовою. Нам не потрібно там іншого, там забирати в когось якісь права, тобто, але всі мають право знати і вміти розмовляти державною. Це все, чого вимагають в Україні люди. Тож надалі українською мовою зобов'язані спілкуватися у державних установах, сферах обслуговування, медичних закладах та вузах. А ще українською повинні маркувати товари. При цьому закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди, та в жодному разі не применшує права національних меншин. Ніяк не нівелює якісь національні меншини, не впливає на них негативно, а лише підтримує і українську державну мову. Нині для людей справжнє свято. І щоб відзначити його, в Ужгороді та ще в 40 містах відбуваються акції «Мова об'єднує». Самі ж громадяни кажуть, що закон про мову є стратегічно важливим для перемоги над ворогом. Отой сусід запорєбліковий, він у свій час вкрав нашу історію, свою мову сформував десь на 29%, здається, вона складена з української. Я вважаю, що вже навіть ті, які в 91-му залишилися проживати на цій землі, вони просто зобов'язані були вивчити українську, навіть якщо її не знали на той момент. Згодом має з'явитися і посада уповноваженого із захисту української мови, який буде захищати її і якому громадяни зможуть поскаржитися у разі обмеження їх прав у спілкуванні державною мовою. Про штрафи не йдеться. Поки що порушник зможе відбутися тільки попередженнями. В Хуському селі Липовець нарешті відкрили сучасний спортивний майданчик. До цього дітлахам у населеному пункті, який має статус гірського, доводилося займатися спортом на нерівному гандбольному полі. І це за умови, якщо нема дощу. Та питання нарешті вирішилось. У селі Липовець Хуцького району урочисто відкрили новий сучасний спортивно-ігровий майданчик. На такий в населеному пункті вже чекали давно. Я щиро радий сьогодні бути присутній на такому чудовому святі, як відкриття чергового спортивного інфраструктурного об'єкту, який зараз знаходиться позаді нас. Я переконаний, що ваше село давно заслуговувало на такий чудовий об'єкт. У вас тут неймовірно красиво, неймовірна природа. І наша команда докладе свій для того зусиль, щоб та молодь, яка сьогодні тут народжується, яка тут виховується, щоб вона виростала і зростала в достатку. Достатку з точки зору інфраструктури, щоб були належні навчальні заклади, сьогодні має таку можливість.
Село Липовець має статус 100% гірської зони. Василь Губаль каже, що для його рідного села такий майданчик був просто необхідний. Ця подія сьогодні, я можу сказати, це для дітей, які підростають, які навчаються в цій школі, це для них надзвичайний подарунок. Я більше чим впевнений, що тут до пізньої ночі будуть лунати дитячі голоси. І я більше чим впевнений, що такий десь приклад, хоча в Липовці за цей приклад не можна говорити, бо тут діти, батьки, тут родини живуть порядні. Як бари пізні, гулянки пізні, вони якби не присутні, але вони і не будуть присутні, тому що дітям буде чим займатися. А от вчитель фізичної культури в школі, на території якої відкрили спортивний майданчик, каже, що емоції цього дня її просто переповнюють. Мабуть, більше всіх рада, бо це є мій практично клас. І тут можна такому майданчику можна виховувати достойне покоління діточок порівняно з тим, що в нас було. Тут в нас було гандбольне поле, але це поле було зроблене нашими силами, воно було нерівне, грязь. Далі дуже багато з дітей хвилювалося, тому що у нас тут близько дорога, м'яч постійно вилітав за межі майданчику. Оце було навіть і небезпечно. Майданчик побудували, враховуючи усі ці нюанси. Він загороджений та штучно озеленений. Отримали в подарунок учні школи також м'ячі та тенісний стіл. Я дуже рада, що в нашому селі нарешті з'явився спортивний майданчик, на якому я сподіваюся, будуть з задоволенням грати і учні нашої школи, і просто молодь села. Я також дуже хочу пограти. Дуже задоволена, що нарешті в нашому селі з'явився такий хороший спортивний майданчик. Оскільки до цього часу дітям дуже було важко, особливо в мокру погоду, бо доводилося грати в калюжах, можна сказати, в прямому сенсі. Через КПП Тиса намагалась незаконно вивезти 14-річну дівчинку. Її перевозив водій мікроавтобуса, що прямував до Італії. Чоловік, який супроводжував дитину, пред'явив на контроль заяву від матері про дозвіл на виїзд дитини за кордон. Однак під час перевірки документів з'ясувалося, що бланк заяви має ознаки підробки. Тож дитину через кордон не пропустили. На місце події викликали слідчу оперативну групу Ужгородського відділку поліції. Тим часом митники нагадують про правила перевезення через кордон певних товарів. Так, громадяни можуть возити на митну територію України харчові продукти для власного споживання на загальну суму, яка не перевищує еквівалент 200 євро на одну особу. У таких обсягах в упаковці виробника, призначені для роздрібної торгівлі, у кількості не більше, ніж одна упаковка або загальною масою, яка не перевищує 2 кілограми. Кожного найменування на одну особу. При цьому забороняється ввезення на територію України громадянами України, іноземцями та особами без громадянства для власного споживання харчових продуктів тваринного походження без упаковки виробника. Варто зазначити, що громадяни, які досягли 18-річного віку, можуть возити алкогольні напої та тютюнові вироби на митну територію України в ручній поклажі або супроводжувальному багажі без сплати митних платежів та без письмового декларування у таких кількостях з розрахунку на одну особу. 5 літрів пива, 2 літри вина, 1 літр міцних алкогольних напоїв. Червень цього року став найтеплішим за всю історію спостережень. Температури були вище середніх у більшості країн і вулканічних районів, за деякими винятками, зокрема в західній частині Росії та в Канаді. Гаряче повітря із Сахари викликало коротку, але рекордну хвилю тепла у більшості європейських країн. Індія та Пакистан постраждали від найсильнішої посухи за останні десятиліття, а спека там була більше 50 градусів. Очікується, що теплові хвилі стануть частішими, оскільки планета продовжує нагріватися при збільшенні концентрації парникових газів. В Україні та, зокрема, в Закарпатській області вже почався збір зернових культур. Які врожаї очікують цього року, знають наші кореспонденти. За попередніми прогнозами фахівців, у цьому році варто очікувати суттєвого збільшення об'ємів ранніх зернових культур. Мова йде про озиму пшеницю та кукурудзу. Як бачимо, на вигляд, стан культури зараз непоганий, захищено від
бур'янів, захищено від всіх шкідників, внесена відповідна кількість мінеральних добрив для того, щоб ми отримали необхідну кількість, певну кількість урожаю. Андрій Михайлович говорить, що саме завдяки застосуванню гербіцидів для захисту від бур'янів та відповідного підживлення врожай обіцяє бути багатим. Посприяли цьому і хороша погода. У нас вже зараз на цей період, сьогодні у нас 16 число, вже є, бачимо, що на одному стеблі є вже по два качани кукурудзи. Це нас радує тим, що ми надіємося, що буде хороший урожай завдяки нашій приміненню нашої технології. Такої ж думки і начальник відділу агропромислового комплексу Мукачівської райдержадміністрації Ілля Йовбак. Надіємося, показники непогані. На сьогоднішній день це 40 центнерів з гектара. Є господарства, які навіть більше дають. І надіємося, що країна буде з хлібом, як і попередні роки. Участь у польових роботах беруть і студенти. Учні допомагають нам при посіві кукурудзи, при догляду, при внесенні необхідних препаратів для захисту кукурудзи від бур'янів і шкідників. Для них, говорить Андрій Чонка, це хороше поєднання теорії і практики, що надзвичайно допомагає у навчанні і вихованні справжніх фахівців аграрної промисловості. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Підготовка до виборів, робота ОВК, відновлення доріг, очікувані ремонти. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось в наступних випусках.